Io le conosco ed esse mi seguono. Голові ватиканської дипломатії подарували вишиванку. 19 травня перед від'їздом до Києва зі Львова секретар у справах стосунків Святого Престолу із державами світу архієпископ Пол Річард Галагер зустрівся в курії Львівської архідіоцезії із мером Львова Андрієм Садовим та головою Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максимом Козицьким. З нагоди дня вишиванки, який випав саме цього дня, голова Львівської військово-цивільної адміністрації подарував посланцю Папи Римського вишиту сорочку, а мер Львова передав архієпископу Галагеру подарунок від українських скаутів – браслет виживання, виконаний пластунами у синьо-жовтих кольорах. Архієпископ Галагер зазначив, що приїхав підтримати Україну. Це, власне, є послання від Папи Римського Франциска, який співчуває стражданням українського народу через війну. Представники української влади подякували за цей візит і знову запросили Папу Франциска з візит. Дуже тішимося, що Папа Франциск послав знову свого делегата, тепер в особі архієпископа Паула Галагера, як міністра справ закордонних, який приїхав ту насамперед до нас, до Львова, так як сьогодні на зустрічі з губернатором, головом власної адміністрації, головом міста Львова, вони сказали, приїхав до столиці, духовної столиці України. І ми дуже вдячні, що кардинал, архієпископ зустрівся також з біженцями в наших осередках в парафії святого Йоанна Павла ІІ, в монастирі сестер Бенедиктинок. То не тільки для наших біженців було дуже важливе, але також для самого архієпископа, який мог побачити скутки цієї війни, який мог зустрітися з жертвами цієї страшливої війни, яку розпочала Росія тут, в Україні, яка триває вже 84 дні. І він мог почути їх страждання, їх терпіння, а також їх очікування, їх надію. І це все архієпископ сказав, що передасть папу Франциску, просячи про, щоб надалі молився про мир, щоб надалі закликав весь світ до солідарності, до допомоги гуманітарної, а передусім також представить прохання і наших римокатоліків, і всіх біженців, а особливий спосіб також сьогодні на зустрічі з представниками місцевої влади, голови обласної адміністрації, паном Максимом Козицьким, паном Андрієм Садовим, які також просили, щоб передали папі Франциску наше терпіння і наші надії, сподівання, що папа Франциск сам приїде ту до України, що побачиться на це терпіння, що ще раз закликає увесь світ до того, щоб настав мир в Україні. І вони також виразили свою велику вдячність, бо так само для місцевих влад це дуже важлива така візита. Це означає, що ми не є самі, що про нас не забули, так як часто забивається по якомусь часі. І такі візити будуть надалі звертали увагу на Україну, на цю несправедливість, на це людобуйство, на це геноцидіо і тероризм, який відбувається тут в Україні зі сторони Росії. І ми сподіваємося, що після цієї візити ми швидко будемо тішитися тим довго очікуваним миром. Вчора також архієпископ Паул Галагер відвідав також нашу катедру. В цей спосіб відвідав і помолився за Україну, за всіх наших вірних, подякував своїм священникам на руки душпастерів нашої катедри за їх таку глибоку, велику працю душпастерську і цю також цю карітас.
І вчора ми мали також день народження святого Івана Павла ІІ. Він молився також перед його мощами. І ми просили також через заступництво Івана Павла ІІ про папу Франциску, щоб він так само, як Іван Павло ІІ, мав відвагу, і мав це натхнення Святого Духа, щоб він також закликав увесь світ і просив про мир в Україні, щоб не боявся тут також ані Росії, ані ракет, щоб приїхав цю на нашу землю. І ми про це також просимо наших всіх вірних, щоб молилися за святішого папа Франциска, так як ми молилися до тепер про його приїзд, ще перед війною, в цьому році мав відвідати Україну, щоб це швидко здійснилося.